Привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Active Life. І, як бачите, можливо, вже хтось догадався, що сьогодні розмова піде про рибалку. Тому що в мене в руках наживка така. І сьогодні я відкрию секрети всі, як рибачити, тобто як рибачити на хижака і як гачок з'єднати з тою наживкою. Ну що ж, думаю, відео моє буде цікаве як новачкам, так і професіоналам. Хоча, якщо ви дійсно професіонал, думаю, секретів я сильних не відкрию. Ну що ж, почнемо з самого початку. Значить, в руці я зараз тримаю звичайну джиголовку. Як її вдівати, це легко і просто, тобто розуму тут багато не потрібно. От вона і у нас вдіта, так? Ну ось. Сюди ми чіпляємо з карабінчик отак. Так, защолкуємо. Ну і кидаємо. І дергаємо, да? І можна сказати, рибалка. Вже ми можна дати рибу, можемо зловити. Но є тут один мінус. І деколи ще навіть не закинув, чи навіть вже при закиді, буває хвостик отак зачіпляється за... Отак за гачок, і все. Тільки буває, сильніше він зачіпиться. Отак зачіпиться, і що ви там би не дергали, і як би ви там не дергали, ігри тої не буде, яка потрібна. І окунь, чи судак, чи якась там щучка, чи щука, чи навіть сом. Навряд чи візьме на вашу наживку, бо тому що ігри хвостика не буде. Ну, але так ловлять, і так ми колись ловили, ну що ж. А як же ж зробити нашу наживку, довести до ідеалу? Ну, давайте почнемо з самого початку. Значить, є на ринку офсентні гачки. От так. Як бачите, є різні. Оцей офсентний гачок, я хочу показати, що можна зробити самому. Тобто, вони набагато дорожчі від звичайного. Ось у мене звичайний гачок. І ось цей взагалі можна отак навіть поставити. Ось. Звичайний гачок, який можна вигнути і зробити. Ось він, бачите? Тобто я сам зробив офсетний гачок, тобто без проблем. Нагрівається, навіть можна зробити на рибалці, нагрівається ця частинка. І цевьо, якщо мене пам'ять не зраджує, так? Нагрівається і вигинається. І він, в принципі, нормально тримається. Так, ну, це вже інакша розмова. Тобто, як бачите, є у нас ось такий вигнутий. Ось такий вигнутий. Є ось такий у нас звичайний. Ну, в принципі, різниці, як на перше погляд, вроді би нема, ну, але в рибалці вони відчуваються. Ну, бачите, звичайно. Ну що ж, почнемо, як ловити на чебурашку. Ось, так само з чебурашками. Ось, вона одна чебурашка, друга чебурашка. Тобто, на ринку чебурашок так само можна зустріти декілька видів. Ось так виглядає чебурашка. Так, гачки відкладемо в сторону. І, значить, починаємо з самого-самого простого. Берем чебурашку, від'єднюємо, бачите, це у нас сюди, а тут чебурашка у нас трошечки з іншого боку, трошечки інакше. Ось так від'єднюється, так? Запихаємо її назад. Це воно. До чебурашок ми дійдемо трошки пізніше. Зараз почнемо монтувати офсентними гачками. Почнемо надівати нашу, тобто готувати всю нашу наживку. І так, дуже просто і легко. Беремо, вдіваємо нас практично саме найпершу, на перший проріз. Ось пропихаємо. Закручуємо так. Запихаємо. І так, щоб... І закручуємо. Далі.
Чуть-чуть, легесенько-легесенько натягуємо. Ось так. І запихаємо її біля хвостика. Жало запихаємо біля хвостика. І, як бачите, в нас автоматично жало ховається майже в тілі. І далі беремо... Ось у мене тут під'єднаю. Так. Це сюди ми відставимо. Ось вдіваю сюди наш карабінчик. Так. Де ж він там? О. Та що ж таке? Так, карабінчик вдягнути. Ось. І можна, в принципі, так ловити. Но це буде неправильно. Що ж нам потрібно для того зробити? Ну, в принципі, можна, скільки я знаю, буває, деколи жарих бере, поверху пригає, то можна так поверху покидати. Ну, якщо вам потрібно закинути на 10-метрову глибину, там 10 метрів, 8, коли, ну, вдіваємо. Тут ми потрібно приміняти, тут же застосовуємо чебурашку. Значить, беремо чебурашку, витягуємо. Витягуємо сюди чебурашку, запихаємо гачок, прокручуємо туди її і запихаємо грузіла туди. Ось. Груз сюди запхали, так. О, підтягнули, тобто все. Риба буде отут, чим риба буде сильніше тягнути, тим все. Сильніше буде в нас затягуватися чебурашка. Ну і все. Далі ми вдіваємо карабінчик. Защолкуємо от карабінчик. Защолкнули. І в нас... А, тепер поправимо так, щоб все сиділо на своїх місцях. От. О, все. І в нас повністю готова ось приманка. Ну, є так само тут секрет невеличкий, який я вам зараз чуть-чуть пізніше розкажу. Ну, як бачите, грузило у нас піде по дну, да? І тобто, ігра буде в нас нормально, буде все нас іграти. І хвостик, як би тут не захотів нас зачепитися за жало, йому нічого не буде получатися. Тобто ми завжди будемо мати 100% закидку і 100% ми будемо знати, що у нас... Жало не зачіпається за хвостик. Далі. Значить, знімемо. Так, тут, думаю, все зрозуміло. Грузила можна міняти, ставити більше-менше. Так, тепер я вам відкрию секрет. Можна поставити менше грузило і, наприклад, протягувати там 20 см. Там 30 сантиметрів від верху води, да? Наприклад, якщо дуже сильно заросший там водойом, вам потрібно протягнути через камиші, ви без проблем можете це зробити. Як бачите, жало не буде чіплятися. Зараз відщіплю, от, знімлю. От, так, зняв. Ну що ж, так, якщо подивитися, можна сказати, да, хвостик ніколи вже не зачіпиться за жало, тобто 100% буде впевненість, що у вас іграє наживка, но все ж таки це не ідеально. Давайте все ж таки доведемо до ідеала. І для цього потрібно взяти, прорізати легесенько-легесенько, отак канцелярським ножем, отак, і прорізати там, де жало, і чуть-чуть підтягнути гачок туди всередину. Ось ми от прорізаємо, так легесенько-легесенько. Коли у нас жало заховається, чуть-чуть, тільки чуть-чуть. О, можна сказати, що це вже
Ідеально зроблена наживка, і ви можете без проблем кидати в траву, і жало ніколи не зачіпиться за якісь там, наприклад, коряги навіть, да, от, наприклад, ну да, якщо замотається обкруг коряги, тоді ви вже нічого не зробите. А іменно можете кинути в траву, да, і біля трави протягнути. Тобто, вчепити сюди чебурашку, да, отак взяти сюди чебурашечку. Вчепити, ось, і в нас наживка буде готова. Ось, маєте готову наживку, як бачите, секрет основний відкритий. Також можна для взяти офсетний гачок і так само на ось оцю. Ну, в принципі, ця наживка досить непогана, вона іменно на судака, судак, окунь, ну, в більшості це є судак, це вже перевірено. В наступних відео я буду відкривати секрети, всі секрети, які працюють, наживки, які працюють, які не працюють. І я, ну, в принципі, я хочу сказати іменно про Дністровське водосховище і водойоми, які, ну, тобто, не платники, які, дійсно, тобто, йде риба, можна сказати, ніхто, якийсь там Вуйко чи Петро, там Іван, не зможе піти і спустити там, дав шлюз, і ви вже, наприклад, можете сказати, із вас там здерли 100 гривнів і вас надурили. Ні, я про такі озера говорити не буду. Я буду говорити іменно про такі, як, наприклад, Дністровське водосховище, Дністер, інші. Ну що ж, ви бачите, гачки не всі підходять. Потрібно підбирати гачок. Цей гачок реально є завеликий, тому для такої наживки потрібно брати менший гачок. Ну що ж, попробуємо вдіти ось це, що я зробив. Так, пропихаємо. Ось. Чому саморобні гачки офсетні краще робити? Тому що ви можете іменно ось цю частинку, ось цю частинку зробити собі таку, яка вам потрібна. Тобто довшу можете зробити, і у вас буде вона ось, як в мене. Опа. Вона і гачок захований всередині. Тобто я от сюди очіпляю чебурашку отак, да? І все, і в мене наживка готова. Тобто риба, якщо буде атакувати її, отак, хопа, вона по-любому ось. По-любому вона сюди ципане. А якщо біля трави буде проходити, вас зацепів не буде. Ну що ж. Я відкрив секрет, як монтувати наживку на хижака. В слідуючих відео я розкажу, які працюють бльосна і так далі. Навіть розкажу, що потрібно на Дністер, якщо ви їдете на Дністер, які потрібно брати наживки, які дійсно робочі, які перевірені якого кольору. Ну що ж, ставимо лайк, дізлайк, підписуємося на канал.